Бути активними, підтримувати країну, розвивати власний бізнес чи волонтерити. У Кам'янському пройшов молодіжний форум з питань працевлаштування та підприємництва. На ньому зібралися місцеві студенти та переселенці. Про що дізналися і хто організував їм зустріч із майбутніми роботодавцями, розкажемо далі. На молодіжному форумі – хлопці та дівчата, а ще підприємці, яких вони уважно слухають, аби нічого не прогавити. Можливо, це будуть теми, які ми вже чули, але ці теми нам покажуть з іншої сторони. Ми спілкувалися з бізнес-вумен, які розповідали про себе, то було цікаво послухати їх досвід. Нове місто, потрібно якось і жити, розвиватись, і все ж таки потрібна робота для студента, тому це було дуже цікаво. Далі між молоддю та бізнесменами жвава дискусія. У Центрі молодіжних ініціатив кажуть, підприємці знають, чим зацікавити студентів. Молоді люди розбирали цікаві кейси з підприємцями. Підприємці ділилися власним досвідом, власними історіями успіху і спілкувалися з молоддю. А допомогли організувати цей молодіжний форум мерія та благодійники Кам'янського. Ми дуже раді, що ми в цьому заході виступаємо як партнери. Я вважаю, що для нашої молоді це буде дуже корисно. Вони поспілкувалися безпосередньо з підприємцями і, ймовірно, взяли якусь частку, яка їм допоможе в майбутньому їхньому розвитку. Молодь – це наше майбутнє, тому ми будемо підтримувати їх завжди. Підтримати молодь приїхав і міський голова Андрій Білоусов. Він вручив сертифікати тим, хто під час повномасштабної війни підтримує країну. Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Я впевнений, що завдяки вам буде розвиватись наша країна, вона буде заможній, квітучий. Я хочу подякувати вам за підтримку наших збройних сил, за волонтерську діяльність, якою ви займаєтесь. Тим часом молодь каже, будуть активними і надалі, бо коли країна у біді, залишатися осторонь не можуть за жодних обставин.